Учасники змагались у два турніри. Переможець першого Тарас розповідає, сьогодні йому вдалося зловити більше 10 окунів. Каже, рибалкою зі спінінгом займається 7 років. Я вирішив сьогодні взяти участь у цих змаганнях просто ради задоволення, ради інтересу, позмагатися, подивитись, як що. Ну, сьогодні кльов відносно хороший, можна сказати, в мене, так як деяких учасників не дуже, але якось стараюся вибороти якесь місце. Про зловлену рибу учасники повідомляють суддям, розповідає Михайло Кізюн. Каже, на момент зйомок порушень не зафіксував. Якщо там щука, судак, то одразу кличуть, ми на камеру важимо і одразу відпускаємо. А то, що там окунь, то можна з себе зберігати. Там, хтось в бутилці якийсь зберігає, хтось в садку або в сітці з-під садка. І потім можна буде зважити. За мій процес суддівства була найбільша риба зважена 70 грам, то це маленький судачок, а найменше це окунь на 21 грам. А можуть бути порушення такі, що хтось зайде в сектор, з чужих, ті, хто не приймають змагання, можуть принести рибу. Учасник змагань Ігор Петровський у фестивалі приймає участь втретє. Кажуть, цього разу зловити багато риби не виходить. То додає, рибалкою зі спінінгом займається більше 10 років. З кльовом сьогодні трошки погано. Ще щука, саме в неї нерест. Окунь з ікрою теж дуже пасивний. Цього року змагання ускладнюють погодні умови, каже організатор Володимир Васьковський. Та додає, після минулорічного фестивалю в озеро запустили карася. В першу чергу це б'ється акцент на те, що от даному озеру вже 20 років. І як будь-який водний біоресурс, він потребує якогось певного поповнення там, той ж самої риби. Да? Тобто, і от під цією гідою, під цим заходом ми просто збираємо на зариблення даного озера. Для спортивної рибалки я б врахував, бо це озеро було б ідеальним. Тут і глибина, і рельєф все дозволяє. Тобто, наприклад, сам і наші спортсмени часто тут тренуються на цьому озері. Тобто, по різновидах риби тут майже все є. Крім ляща, звичайно, там. Продовжувати зариблювати озеро планують восени, додає Володимир Васьковський. Каже, цього разу хочуть запустити білого амура. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.